Нещодавно Українським благодійним фондом «Здоров'я для всіх» було запропоновано міському відділу освіти встановити сонячні геліоустановки. Сьогодні у дитячому садочку номер 6 відбувся урочистий захід, присвячений появі першому економічному обігріву дошкільного закладу «Слов'янська». Цей садок був обраний, бо в ньому виховуються діти з послабленим здоров'ям, переважно хворі на туберкульоз. Ми розуміємо, що на медицину виділяється дуже мало коштів. Якщо подивитись бюджет будь-якого закладу, до медичного чи освітнього, то приблизно 70% фонду йде на оплату праці. А далі залишаються теплоносії і, власне, медичні чи педагогічні технології. Так от, співвідношення 6 до 1. Тобто, власне, на медицину залишається дуже мало. Нам вдалося переконати наших інвесторів в тому, щоб зробити виключення із проєкту «Сонячні лікарні» і зробити перший варіант сонячного дитячого садочка. Для чого це потрібно? Цей садочок своєрідний. Тут перебувають дітки, які мають загрозу захворіти на туберкульоз, в яких батьки хворі на туберкульоз, які самі можуть бути інфіковані. Природно, що нам хотілося допомогти хоча б в елементарному. Зробити так, щоб в літній період, коли нема отоплення, щоб в цих діточок була тепла вода, помитися, особливо в жарку погоду. Ми встановили дві системи сонячних колекторів на обидві боки приміщення, з тим, щоб дві групи могли в сонячну погоду безкоштовно, тільки завдяки енергії сонця, отримати теплу воду. Фонд «Здоров'я для всіх» здійснює свою діяльність з 2000 року. Останні 3 роки він працює над проєктом під назвою «Сонячна лікарня». Ідея проєкту полягає в тому, щоб домогтися, аби на енергоносії зменшити питому вагу витрат. Близько 20 лікарень в різних містах України завдяки фонду вже оснащені сонячними станціями для нагріву води чи вироблення електроенергії. Особливо в тих місцях, де можливе відключення або аварійні ситуації. Говорили сьогодні питання перспективи на наступний рік, і ми визначили об'єкт – це Краматорська лікарня. Розумієте, у нас такі принципи. Перше, ми працюємо без політики, тобто нам не треба ні депутатів, ні партій, ні виборів, нічого. Друге, ми працюємо без корупції. Ми що маємо, то ділимось по мінімальним цінам, аби був результат. І третє – це участь місцевої влади або місцевих керівників. Якщо ми бачимо, що керівник зацікавлений, якщо ми впевнені, що ця установка не розкрадеться, вибачте за грубість, або не зіпсується, так, ми будемо там робити. Тому в Краматорську, це буде наступний наш проект, ми також виберемо медичний об'єкт, де будемо бачити зацікавленість керівника. Приймати участь у благодійній справі фонду допомагали підрядні організації «Solar Service» з міста Миколаєва та приватного підприємства «Geoprime» із Краматорська. Як пояснили підрядчики, труднощів у експлуатації нового обладнання у працівників садочку не буде. Ну, а сьогодні ми раді бачити щасливого керівника і діточок, які мають трішки покращені умови. В перспективі, якщо все буде гаразд, то, звичайно, хотілося, щоб в цьому садочку був якийсь невеличкий спортивний зал, чи гімнастичний зал, музичний зал, аби діти оздоровлювались на всі 100%. Представники фонду привітали караваєм, творчими номерами від вихованців закладу та словами подяки від батьків і керівництва освіти. Ми завжди раді всім людям, які допомагають. Які допомагають, перш за все, не дорослим, які сюди приходять, приводять діточок, а дійсно дітям, які користуються вашою благодійністю, яка виражена в вашому доброму серці. Робота, яку ви виконали, вона дуже необхідна. І ми дуже раді і надалі співпрацювати з вами. І сподіваємось, що це не останнє ваше добре діло на Слов'янщині. Низький вам уклін. Від всіх дітей, перш за все, від батьків і від керівництва міста. Дай Боже вам здоров'я. Наше сонечко сьогодні сяє по-особливому завдяки благодійному фонду «Здоров'я для всіх». Дуже вам дякую. Існує така японська приказка. Одне добре слово зігріває 3 зимових місяці. Так ось, добра ваша справа буде зігрівати ще не одне покоління дітей в нашому садочку. Дякую вам. Хотів вам сказати велике спасибо за вашу допомогу. Очень благодарны вам. В нашем детском саду дети с ослаблением
ослабленным иммунитетом. И очень важно, чтобы круглый год у наших детей была горячая вода, особенно в зимний период времени. Мы это очень ценим. Для нашого міста це дуже важливий благодійний внесок, тож можна сподіватися, що подібні проекти і надалі будуть допомагати вирішувати вагомі проблеми наших закладів. З третьої спроби не відразу ми знайшли організації, які цим зацікавились, тому що тут два аспекти. Перший – це екологія, нема забруднення, а другий – це соціальне і гуманітарне питання, вони поєднуються. Тобто хороша ідея завжди знайде прихильників. Тому я звертаюся до вас, до жителів Слов'янська, Краматорська. Висувайте свої ідеї. В Києві вони знайдуть прихильників, чи в Брюсселі, чи в інших містах, неважливо. Головне, щоб ці ідеї звучали, тому що ці ідеї направлені на благо людей.